Це палата-ізолятор у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Оксана Георгіца разом з сином Ігорем чекають на прийом до лікаря. Жінка розповідає, 4 січня хлопця доправили сюди у важкому стані. 10 днів він пробув у реанімації, потім ще 2 тижні у реанімаційному відділенні Київського опікового центру. Стан був важкий, надважкий, і нас вирішили відправити на лікування в спеціалізований центр. Приїжджав професор з Києва, і в ніч з 13 на 14 ми опинилися в Києві. Велика площа опіків, дитина лежача була довший час, ну і шкіра заживає, вона взагалі має ефект стягуватися. Так, і дитині приходилося по-новому вчитися ходити, згинати, розгинати ноги. Хлопець розповідає, донині пам'ятає те, що сталося у клубі 2 місяці тому. Грали теніс, там стіл стояв в клубі, і просто зненацька появилося полум'я. Я зразу не зорієнтувався і побіг в сторону сцени, не в сторону виходу, бо вогонь зі сторони виходу прийшов. І то на мені штани повністю сплавилися, волосся ще було, але підплавлене, але просто шкіра обгоріла. Я болю в той момент, наче такого пригадати не відчував, бо просто в стані шоку був. І на мені ще палала куртка в той момент. Чоловік, сусід, там, він живе біля клубу, допоміг її зняти з мене. Ігор Георгіца каже, зараз почувається ліпше. Себе почуваю здоровіше, вже краще, рани заживають потрохи. Ще є маленькі ранки так по ногах і на голові. Сильний свербіж, погоїться, але все йде на поправку. Медичний директор обласної дитячої лікарні Алла Філюк готує документи для подальшого лікування та реабілітації хлопця. Це була найважча дитина серед усіх, які поступили на той час, але ми раді сьогодні його знову бачити. Він поступив до нас з тим, щоб ми його обстежили, і на подальше він їде на реабілітацію, на санаторно-курортне лікування у Немирів. Хочу подякувати всім людям, всім. Є такі люди, яких я знаю, є такі люди, яких я не знаю і, можливо, ніколи і не дізнаюся про них, але я щиро їм дякую за їх матеріальну підтримку, за їх підтримку просто добрим словом і за їх молитву. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.